Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 5. Тема «Будуємо відрізки». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди невідомі доданки. Що ж, давай подивимось. Ми пам'ятаємо, що коли ми додаємо, то ми знаходимо невідомі доданки. Точніше, то у нас є доданки. Так, ми називаємо компоненти дії додавання, доданки, а результат, як ми називаємо? Сума. Але є одне питання. Ось таке питання, що у нас тут, крім сум, є ще різниця. Це не є сумою. Так, компоненти ми не називаємо доданками, тобто взагалі-то ми не повинні з вами вирішувати це завдання на віднімання. Але все одно для того, щоб розвити наш кругозір, знання, ми з вами знайдемо цей компонент, який невідомий. До речі, як називаються компоненти при віднімання? Давай згадаємо. Те, що ми зменшуємо, як називається? Зменшуване. Те, що віднімаємо, називається від'ємник. І отримаємо ми що? Різницю. Ну, добре, до цього прикладу ми дійдемо, починаємо з першого. 2 додати якесь число, ми отримали 8. Як знайти це невідоме число? Згадуємо про правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти що? Відомий доданок. 8 відняти 2. Два варіанти, як знаходити результат. Або ми знаємо склад числа 8, що це 2 і 6. Або від 8 ми по одиничці віднімаємо. Одну одиничку, потім іншу. 8 відняти 1 – 7, відняти ще 1 – буде 6. Тобто в першому випадку у нас це число, невідомий доданок, 6. Ну і давайте по черзі це також вирішимо. Тут у нас зменшуване, так? І нам треба знайти це невідоме зменшуване. Як знаходиться зменшуване? Зрозуміло, що це є зменшуване є результат дії додавання. Тобто додавали різницю, додавали від'ємник і утворилось оце зменшуване, яке зменшували. Тобто тут у нас 10. Але ще раз наголошую, що ми взагалі-то по завданню не повинні були це розв'язувати. Тобто можемо це не робити. Далі. Шукаємо знову невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 9 відняти 2. Згадуємо, що склад числа 9 – це 2 і 7. Зрозуміло, що якщо від 9 ми відняли 2, то отримали 7. Так, і останній приклад. Невідомий доданок – 2 і 10. Знову-таки, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти що? Відомий доданок. І тоді ми отримаємо 10 відняти 2. Ми знаємо, що 8 і 2 дає нам 10, це склад числа 10, тому якщо від 10 відняли 2, зрозуміло, що залишилось 8. Ось і все, на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання чи є відгук, залишай їх в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.